років, як зданий будинок. Тут ніхто нічого ніколи не робив. Ніна Артюшенко показує свій під'їзд. Мешканці називають його аварійним. Люди обурилися, почувши по телевізору про 16 послуг, яке надає КП «Деснянське». Переконують, у їхньому під'їзді навіть прибирання, і те нерегулярне. Оце воно застеклено. Якщо на вулиці дощ там, чи сніг, чи що, то через це стекло не тільки вітер, а й сніг, і мусор сюди летить, і все, що не попадя. Навесний стан не закривається. Треба гахнути так, що вікно вилетить. Під'їзд дуже не хороший, не красивий, сказати, що стіни там такі, і ну, все треба покрасити, і окна треба зробити. Давно уже это надо было сделать. Что там об этом даже говорить? Вы сейчас зайдете сами, все увидите. Это уже, по-моему, опасно для жизни. Мешканці кажуть, що у під'їзді немає опалення, хоч за тепло міжсходових майданчиків сплачують за квитанціями справно. Проблему озвучували комунальникам кілька років поспіль. Показують листування. Я зверталася неоднократно у житлово-комунальне господарство, щоб зробили нам хоча б якийсь поточний там ремонт, чи ну хоч якийсь там ремонт. О, вони сказали, що усе у вас в належному стані, і дали мені відповідь на те. Я їм знову пишу листа, знову йду в ЖЕК, знову кажу їм, що у нас, значить, батареї, в нас не отаплюється під'їзд. Ми за це все платимо. Чому у нас немає перерахунків? Чому ми живемо в такому, ну вибачте за слово, бедламі? У комунальному підприємстві «Деснянське» шукають офіційні звернення мешканців цього під'їзду. Не знаходять. Зате презентують усі послуги, якими начебто користуються місцеві. А це дійсно майже 16 найменувань. До сьогодні люди сплачували за це в середньому 2 гривні 34 копійки за квадратний метр. Прибирання сходових клітин, прибирання прибудинкової території, вивезення побутових відходів, прибирання підвалів, технічних поверхів і покрівлі, технічне обслуговування ліфтів, обслуговування систем диспетчеризації, технічне обслуговування держслужбових систем гарячого водопостачання, холодного водопостачання, водовідведення, дератизація, дезінфекція, обслуговування домів каналізаційних каналів, технічне обслуговування і поточний ремонт мереж електропостачання, поточний ремонт конструктивних елементів всього будинку, поточний ремонт, прибирання, вивезення снігу, посипання частин прибудинкової території, призначено до проїзду, від проїзду. Експлуатація номерних знаків, освітлення місця загального користування і енергопостачання ліфтів. Володимир Маринець повідомив, що в будинку уже відремонтували покрівлю, ливнівку та навіс іншого під'їзду. Підрахували, що на цей будинок можуть ще витратити понад 60 тисяч гривень, а тому обіцяє за 2 місяці відремонтувати перший під'їзд, якщо люди напишуть звернення.